Америка для всього світу є символом демократії та захисником демократичних цінностей. Україна сьогодні являє собою форпост, що стримує російську агресію та як ніколи потребує підтримки та допомоги з боку усіх демократичних сил. З урахуванням умов Будапештського меморандуму США є гарантом ядерної безпеки нашої держави України. Але безпека країни – це не тільки сильна армія, це й економічна безпека. Тільки за умов потужної економіки та реформування системи державного управління Україна зможе протистояти зовнішньому агресору. Останні роки Сполучені Штати Америки задекларували себе як надійний друг та партнер України, готовий підтримати український народ у політичному та практичному аспекті. Особливе значення така підтримка набуває в умовах воєнного втручання Росії на сході України, а також глибокої економічної та політичної кризи всередині нашої країни. Однак партнерські відносини передбачають діалог американської адміністрації з проукраїнськими силами через призму національних інтересів України та підтримки прагнень українського народу до формування демократичних цінностей та відновлення політичної та економічної безпеки країни. Але демократичні цінності зневажаються вищими державними чиновниками і в першу чергу прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком, якому Майдан доручив найважливішу посаду в країні, що передбачала проведення в нашої реформи, забезпечення ефективного державного управління та виведення країни з економічної кризи. Арсеній Яценюк навпаки проводить політику подвійних стандартів, поплюжить національні інтереси. Та він є провідником політики зовнішніх сил, в першу чергу Міжнародного валютного фонду. За висловленням надзвичайного повноважного посла Сполучених Штатів Америки в Україні Джефрі Паєта, ясно проглядається політика лобіювання інтересів Міжнародного валютного фонду, несумісна з національними інтересами нашої держави України. Політика США по відношенню до України, яка передбачає здійснення зовнішнього управління через найбільшого кредитора Міжнародного валютного фонду, не враховує національних інтересів країни, економічних реалій та прагнень українського народу. Незважаючи на всі аргументи та доводи представників громадськості щодо найбільш оптимального напрямку розвитку країни, МВФ набуває свою політику на підставі неправдивої та перекрученої інформації, яка надається урядом Арсенія Яценюка. Тільки цим можна пояснити незрозумілі українцям заяви керівника МВФ про необґрунтовано оптимістичні прогнози економічного зростання України в найближчі часи на фоні фактичного падіння ВВП, знищення бізнесу та зубожіння всього населення України. Така позиція МВФ ставить під загрозу економічну безпеку України та її суверенітет. Недолуга та антиукраїнська політика уряду, що здійснюється за відсутності економічного обґрунтування, розрахунків та прогнозів впливу його ініціатив на економіку країни, фактично довела Україну до дефолту. Все це стало можливим завдяки тому, що вищі посадові особи Арсеній Яценюк та Наталія Яреська є ставленниками МВФ та фактично представляють в Україні інтереси МВФ, а не інтереси українського народу. З огляду на це стає зрозумілим гальмування Яценюком та Яреська прогресивних реформ, відсутність стратегічно-довгострокових економічних програм, збільшення податкового тягаря на громадянин України та лобізм інтересів олігархів. І все це дозволить Україну в те, що ще більш боргове ярмо, забезпечуючи знецінення національних інтересів, реалізацію колоніальної політики. Поневолення українського народу під виглядом забезпечення євроінтеграційних процесів. Так звана податкова реформа, запропонована Міністерством фінансів України, не є реформою по суті своїй. Під гарними гаслами та деклараціями про зменшення податкового навантаження та покращення адміністрування насправді відбувається посилення тиску на бізнес та
збереження старої філософії взаємовідносин між платниками податків та контролюючими органами, що направлена в першу чергу на збереження корупційних схем влади. Законодавчі ініціативи від уряду не вирішують проблеми тіньової економіки та зберігають податкове навантаження на рівні, що перевищує середній світовий рівень. Тиск на бізнес, створений при режимі Януковича, багатократно посилений під час діяльності уряду Яценюка, привів до масового уходу в тінь представників бізнесу та знецінення економіки України, що відбулося внаслідок формування найбільш високого в світі податкового навантаження на платників податків, повальної корупції та незбалансованої економічної політики. І саме тому суспільство наполягає на невідкладній реалізації ідеї лібералізації податкової системи, яка сприймається як необхідний за умовах сучасного розвитку економіки крок. Лібералізація податкової системи, крім знищення ставок та спрощення адміністрування податків, вимагає реформування системи державного управління за всіма напрямками, підзвітність державних органів суспільству та прозорість витрачення коштів державного бюджету, що в комплексі стане ефективним засобом боротьби з корупцією, яка набула за часи діяльності уряду Яценюка небачених масштабів. Імітація реформ та корупція відкидають Україну в її розвитку далеко назад, що послабляє її поглиблює прірву між Україною та демократичними країнами. Політика Яценюка та Яреська призводить до повної втрати довіри українського народу до української влади та міжнародних фінансових інститутів. Для збереження партнерських та дружніх відносин між українськими та американськими народами відновлення довіри до Америки повинно підтримати проведення реальних економічних реформ та досягнення української економіки зростання та отримання та утримати Міжнародний валютний фонд від тиску на український політику. Задля збереження своїх лобістів на керівних посадах в українському уряді. Українці високо оцінили підтримку, яка надає США Україні та розглядає американський народ як свого найважливішого стратегічного партнера. Але українці не бажають терпіти продажних можновладців та їх політику, направлену всупереч національним інтересам України. Прагнення українського народу до демократії, свободи і незалежності, право, на які він відстоював під час Революції Гідності, коштувало українському народу численних жертв, пам'ять про які змушує нас вимагати від вас, шановний пане Джозефе, наступне. Перше. Розглядати Україну як стратегічного партнера на паритетних засадах. Друге. Припинити підтримку лобістів від МВФ, що займають офіційні посади в уряді України, в особі Арсенія Яценюка та Наталії Яреська, а також відмовитись від відвертого лобіювання інтересів Міжнародного валютного фонду. З метою стимулювання економічного зростання України підтримати ідею податкової лібералізації, яка передбачає революційне зниження податкового навантаження на бізнес, перехід на інші механізми оподаткування податку на прибуток, збереження спрощеної системи оподаткування. Та спрощення антикорупційної системи грошового забезпечення податку на додану вартість на електронних рахунках, так званого депонування на ПДВ рахунках, в умовах одночасного ефективного реформування системи державного управління та скорочення бюджетних видатків. Дякую. Підписанти цього офіційного звернення – координатор рух бізнесу України Гарнат Андрій, координатор ГО «Автомайдан Київ» Дмитрий Карп, голова правління громадської спілки Національної асамблеї України Іван Петухов, заступник голови громадської ради при Державної фіскальної служби України, заступник голови громадської ради при Міністерстві фінансів України Юлія Драговоз. Дякую, друзі. Thank you.
гімн України. Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у Божій сторонці. За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіла ми положим за нашу Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Слава нації!